Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Цікаво, а ви стали більше встигати з дітьми відтоді, як почали втілювати поради з цієї передачі? Ситуація для вас прояснилась, чи навпаки ви відчуваєте себе ще більш завантаженою? Адже мамам необхідно встигнути дуже багато. І потурбуватись про себе, і виявити любов до близьких, встигати думати про пріоритети, встигати планувати все це на папері та ці плани виконувати. І це все в контексті того, що на ваших плечах дім та діти. Не здивуюсь, якщо час від часу ви дещо заплутуєтесь та відчуваєте себе невпевнено в тому, чи зможете ви все це встигнути. Та не розчаровуйтесь, насправді я маю для вас один секрет, про який я до цього часу вам не розказувала, від якого залежить те, щоб вся моя система порядку для мам почала гармонійно працювати в вашому житті. Секрет цей полягає у підпорядкуванні, у вмінні переплітати усі свої справи та життя кожного члена родини. Саме підпорядкуванню буде присвячена сьогоднішня передача. Пам'ятаєте, в попередній передачі ми говорили про те, що ми з вами насправді шукачі скарбів. Наш план на день – це мапа пошуку скарбів, і головне в тому, щоб просуватися за маршрутом нашої мапи. Ми повинні наближатись до нашої мети – наших скарбів. Та головний нюанс нашого пошуку скарбів полягає у тому, що ми з вами, дорогі мої мами, шукачі скарбів – кенгуру. Ми ніколи не шукаємо скарби самі. Ми шукаємо скарби разом з нашими сім'ями. Як равлики, ми повинні скрізь брати з собою увесь свій дім, свій будиночок. З нами завжди наші діти, наші доми та наші чоловіки. А це, як ви вже знаєте, додає певних нюансів і до планування, і до самого процесу пошуку скарбів. Ми залежимо один від одного. Подобається вам це чи ні, та всі мами залежать від своїх родин. Я, до речі, обрала радіти з цього, оскільки цей факт приносить більше позитива в ситуацію. Ми всі пов'язані з нашими дітьми, чоловіками та піклуванням про дім. Ми залежимо від них. І це те місце, куди поставив нас Бог. Всі ви одного разу добровільно перед Богом погодились стати дружинами, стати мамами. Багато хто з вас навіть не один раз стали мамами. Ми вибрали саме подружнє життя, життя в родині, життя, яке часом має багато викликів, труднощів та напруги. Ми більше не самі. Тому краще прийняти це радісно як долю та організувати своє життя і підтримувати зв'язки зі своєю родиною, а не заперечувати їх. Підпорядкування допоможе вам планувати ваш день так, щоб бути серцем родини. Позитивно сприймати те, що ваша родина впливає на ваші плани, встигати більше, роблячи менше, бути гнучкими у форс-мажорах та під час змін у планах. Але що таке підпорядкування? Отож, ми з вами вже не самі, ми шукачі скарбів кенгуру, які повинні планувати свої дії, враховуючи кенгурят у наших торбинках. Саме тому нам, звичайно, прийдеться налаштуватися на темп життя наших дітей, чоловіків, враховувати наші сімейні обов'язки. Але для того, щоб зберегти баланс, для того, щоб задовільнити потреби усіх членів родини, у тому числі і свої власні, бути гнучкими та вміти налаштовуватись на інший лад, нам потрібно підпорядкування. Адже не тільки ми залежимо від наших дітей, наші діти теж залежать від нас. Ми жертвуємо багато чим, присвячуючи себе їм. Ми налаштовуємося на їхню хвилю, але в той же самий час ми можемо формувати наших дітей та вести їх тим напрямком, який важливий та зручний для нас та нашої родини. Це схоже на танок. Спочатку ми відступаємо та погоджуємось, потім крок назад робить наш партнер. І якщо ми рухаємось гармонійно та узгоджено, то навіть непомітно, хто з партнерів у танці веде. Саме так виглядає підпорядкування у родині. Це танок, це скручена втроє мотузка, це дерева, чиє коріння переплелося. Це і є те справжнє подружнє життя, до якого всі ми прагнемо і яке запланував для нас Господь.
Зміниш себе – зміниш свою родину. Зміниш родину – зміниш світ. В ефірі програма «Мама без вихідних». Як практично підпорядковувати? Головна умова підпорядкування у родині звучить так. Переплітати не можна розділяти. І дуже важливо завжди ставити кому у правильному місці. Якщо ви хочете більше встигати і виконувати при цьому менше справ, тоді ось для вас одне просте правило. Разом працюємо, разом відпочиваємо. Як це може виглядати на практиці? Мама виконує усі домашні справи виключно тоді, коли діти активні і не сплять. І робить це тільки разом з дітьми. Коли діти сплять і відпочивають, мама теж відпочиває та набирається сил. Повірте, навіть якщо після сьогоднішньої передачі ви застосуєте у своє життя лише тільки це єдине правило, то ваше життя стане набагато легшим та приємнішим, а у вашому домі буде більше порядку та любові. Але, як годиться, мами чинять навпаки. Мама носиться з дитиною та не може дочекатися, коли ж вона нарешті засне. Щоб бігти на кухню, мити посуд та готувати вечерю. Після напруженої зміни біля плити, така мама через годину-другу біжить до свого малюка, що прокинувся, і знову починає бавити з ним до його наступного сну. І до своєї наступної зміни з прибирання та приготування їжі. Гадаю, ви знаєте, як буде почуватись така мама наприкінці свого дня. Хочеться просто лягти та впасти в анабіоз, але і це неможливо. Попереду на вас чекає ніч сну напівока, оскільки вам доведеться від 3 до 6 разів вставати до вашого малюка. Ох, це непросто, це зовсім непросто. Я там була, і я більше туди не повернуся. І справа навіть не в тому, що мої діти підросли. Просто тепер я знаю, що таке підпорядкування. Ось як можна організувати день, застосовуючи правило «разом працюємо, разом відпочиваємо». Організуйте сон дитини так, щоб вам було легко та просто задовольнити нічні потреби малюка. Чудовим рішенням тут, до речі, може стати спільний з дитиною сон. Якщо дитина маленька, ви можете навіть взяти її до свого ліжка. Далі, сплануйте прогулянки так, щоб найдовший денний сон ви з дитиною провели вдома. Це дасть вам можливість відпочити протягом дня та створити важливий для вас і дитини ритуал тихої години. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Навчіться носити дитину та оволодійте майстерністю вдягання слінга. Тоді ви станете мобільною і зможете виконати будь-яку хатню роботу навіть з дитиною на руках. Дозвольте дитині допомагати чи може заважати вам у домашніх справах. Таким чином ви нарешті спіймаєте тих самих двох зайців. І справи переробите, і виростите собі помічника. Коли дитина спить, спіть, будь ласка, разом з нею. Не спиться – лежіть. Не лежіться – сидіть та читайте. Дивіться кіно, тобто відпочивайте. Дайте перепочинок і вашому тілу, і вашій голові. Далі. Використовуйте мультики та інші такі ж ефективні відволікаючі фактори для того, щоб організувати особистий час для себе та для спілкування з чоловіком. І знову повторю, ніякої хатньої роботи під час дитячого сну. Цей час потрібен вам для поповнення сил, і його не можна використовувати інакше, аніж на турботу про себе. Інакше ви просто спалите себе та вичерпаєте себе до дна. А як ми з вами вже знаємо, якщо ми самі порожні, то що ми можемо дати іншим? Для того, щоб ви по-справжньому оцінили користь від підпорядкування, я хочу показати вам найкращий засіб для планування справ з дітьми, який я знаю. Взагалі-то, я сама для себе його винайшла, тому добре знаю, як сильно це може допомогти мамі. Одна з найбільших проблем у плануванні для мам – є те, що нас постійно відволікають. Якщо ви можете займатися однією справою хоча б протягом 10 хвилин, то це вже багато. Але після цього вас обов'язково відволічуть словами «мама, мама, мама» і відведуть зовсім до іншої кімнати та переключать абсолютно на інші справи. І так протягом усього дня. Мамам нічого не залишається, як бути багатофункціональними. І, до речі, жіночий мозок створений працювати саме так, щоб вправлятися з цією багатофункційністю, яку готує нам наше життя.
Для того, щоб вам було легше переключатися з завдання на завдання, я пропоную вам складати не один великий список справ на день, а декілька тематичних списків, які будуть відповідати різним контекстам вашого дня. Для цього візьміть аркуш А4 і накресліть вздовж його три лінії, які розділять аркуш просто на чотири колонки. Використовуючи ці чотири колонки, ви можете скласти списки справ, спираючись, наприклад, на контексти життя своєї дитини. Я пропоную вам скористатися такими чотирма контекстами. Це і будуть заголовки наших чотирьох колонок. Дитина спить, дитина активна, годування дитини і прогулянки з дитиною. Все, що вам потрібно зробити, це заздалегідь подумати та записати, які саме справи вам зручніше за все зробити, виходячи з того, що і де робить ваш малюк. Наприклад, дитина спить. Який може бути список справ? Ви можете спати з нею, читати якусь конкретну книгу, подивитися ось цей конкретний фільм, зайнятися своєю роботою в інтернеті, поговорити по скайпу з подругою, зайнятися своїм хобі. Якщо дитина активна, ви можете приготувати їжу, помити підлогу, завантажити чи розвантажити пральну машину, зробити зарядку, розсортувати речі. Ти не можеш додати 25-ту годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Коли ви дитину годуєте, ви можете теж поїсти. Чи якщо дитина на грудному вигодовуванні, ви можете поспати, полежати чи почитати. Якщо дитина їсить вже сама, ви можете приготувати їжу, поїсти і прибрати на кухні. Коли ви з дитиною гуляєте, ви можете гуляти там, де приємно вам, а не в ненависній пісочниці. Ви можете зробити покупки у магазині чи на ринку, зустрітися з подругами, влаштувати собі пробіжку та спортивні вправи на вулиці разом з малюком. І ось коли у вас будуть готові такі тематичні списки справ, вам буде дуже просто перестрибувати з одного потоку справ до іншого, без втрати часу та без негативних емоцій. Ви просто берете та перестрибуєте до іншого стовпчика. Ну і що з того, що дитина спала менше, аніж ви планували? Адже ви знаєте, що вам робити, коли вона активна. Чудово, що ваш малюк проводить так багато часу біля грудей, адже у вас є план дій якраз на такий випадок. Ви з радістю підете на прогулянку з малюком, оскільки це буде не просто прогулянка, але й виконання багатьох важливих справ на сьогодні, так би мовити, по дорозі. Таке контекстне планування справ ви зможете застосовувати абсолютно в будь-якій ситуації, де є декілька різних напрямків завдань. Наприклад, для списків з турботи про себе. Чотири колонки – тіло, серце, душа, розум. І пишемо списки. Для списків справ любові – чоловік, діти, батьки, ви сама. І пишете справи, які треба робити. Для списків з прибирання – кухня, ванна, спальня, дитяча. І далі заповнюємо кожну колонку. Для списків робочих проєктів – проєкт 1, 2, 3, 4 і заповнюємо справами кожну колонку. Дякуючи таким спискам, вам буде легко переплітати різні сфери свого життя, і ви дуже просто зможете повернутися до того, що ви робили, якщо раптом вас від цієї справи немилосердно відірвали. Отже, головна мета – підпорядкування. Підпорядкування допомагає нам встигати любити, не ігноруючи наші домашні обов'язки. Коли ви готуєте їжу разом з дітьми, ви можете чудово спілкуватися. Виконуючи хатні справи, ви можете бути поруч з дітьми, використовуючи їхню мову любові, щоб показати їм свою любов. Вам нічого не заважає суміщати ці речі. І дуже часто маленьким дітям і не потрібен ніякий інший час з мамою, окрім того, який вони проводять поруч з вами, грюкаючи кастрюлями, доки ви ріжете овочі на суп. Повірте, це і є той якісний час, якого потребують ваші діти. Вам навіть не потрібно робити для них щось особливе. Просто будьте поруч, просто слухайте їх, просто торкайтесь до них. Просто усміхайтесь їм та розмовляйте з ними. І одночасно з цим виконуйте домашні справи. Підпорядкування насправді навчить вас вмінню любити. Отож, щоб стати успішною шукачкою скарбів, мамою кенгуру, нам необхідно переплітати життя, не розділяти, а з'єднувати життя членів сім'ї. Переплітати справи. Завжди мати напоготові тематичні списки справ. Разом працювати та разом відпочивати.
пам'ятайте про підпорядкування. Переплітайте ваше життя, і тоді вам буде дуже просто встигати турбуватись про себе, встигати виявляти любов близьким, встигати думати про пріоритети і встигати головне, встигати планувати все це на папері та ці плани виконувати. Встигати бути такою мамою, дружиною, господиною, якою хоче бачити вас Бог. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою вам все вдасться. Будьте серцем родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.